Слава Україні! Звертаюсь до всіх українців всього світу. Кожен з вас може взяти участь у боротьбі проти путінських терористів. Ми продовжуємо інформаційно-психологічну війну проти путінської агресії. Даю інструкції. Заходимо у Google Maps. На мапі території РФ вибираємо будь-який населений пункт. Москва, Санкт-Петербург, Брянськ, Орел тощо. В ньому шукаємо популярні місця відвідування. Ресторани, кінотеатри, торгово-розважальні центри, лікарні, бібліотеки, школи. Приклади я наведу. З лівого боку знайдемо опцію «Оставить відзив». Натискаємо на неї, відкриваємо та активізуємо усі 5 зірочок, які стануть жовтими. У полі поділіться впечатленнями об этом місці. Залишаємо актуальну і правдиву інформацію про війну 2022 року, яку розв'язав путінський режим, з обов'язковим додаванням фото про військові злочини російської армії на кшталт Харків, така ігрушка російського града приземлилась на дитячу площадку возле мирного дому. Сльози наших дітей українці вам ніколи не простять, якщо ви не вийдете на вулиці з протестами. Ці відгуки майже неважливо видалити, нехай росіяни читають підготовлену вам інформацію. Більш детально опис інструкції я залишу у описі до цього відео, а також залишаю посилання на матеріали. Це знищені російські окупаційні війська, фото-відео зруйнувань цивільних об'єктів та вбиті цивільні. Тримаємо стрій вперед до нашої перемоги. Слава Україні!